Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Локальні бої в розпалі, і на черзі команда Дорофеєвої. Ребята, держу вас за вас кулаки. Ми співаємо легендарний хіт «Тіни Кароль». Це для мене найскладніша пісня, яку я співала у своєму житті. Пісня дуже сильна. Емоціональна, невероятно сильна. З самого начала і до кінця ви не спускаєте ні на секунду. Мені дуже буде складно обирати саме в цій парі. Я боюся цього вибору. Усім привіт! Мене звати Альона Левашева. Це моя друга сторіс на 11-му сезоні «Голос України». Вокально? Вона прям монстр. Меня зовут Александр Лим, я из Казахстана, и это мой второй сторис на «Голосе страны». Скажи мне, чому не можу забути те? В моей команде не хватает такого мужчины, как вы. У меня прям неиссякаемый багаж энергии и потенциала. У него глубокий тембр, дуже классный вокал. Такая яркая, эффектная. Возможно, есть какие-то слабые стороны, но пока я их вообще не видел. А зустрічаєте співачка, яка повністю відповідає своєму псевдоніму «Гарна» – Альона Левашева. Для мене це найважливіший момент у житті. На сцені немає стереотипів, а є тільки голос. І фанат «Голосу України» з Казахстану Олександр Лів. Я должен дойти до финала. Очень хочется стать первым казахстанцем, который выиграет «Голос Украины». Бій починається. Як ти живеш, wow. Навіть не знаю. Ох, тембряка. Дивна стіна мене тримає. Офігеть. Закрили твої очі, закрили мене. Нас хтось тримає на землі. Ти живий, навіть не знаю. Навіть ти тут, я відчуваю. Закрили твої очі, закрили мені. Нас хтось тримає. Перехожих шукаю я тебе, на зустріч пориваюсь понад і на тебе. Можливо, в телефоні, а може у віси ти прийдеш і скажеш, як завжди мені.
Олександр Лім, Альона Левашева. Браво! Це було круто! Це був справжній дует. Сумасшествие. Это потрясающе. У каждого была своя история, у каждого была своя боль, свой голос. Я безумно благодарна Наде, что песня прозвучала так. Очень трогательно, цельно и про себя. Спасибо. Я очень хотела, чтобы эта песня еще раз звучала на голосе. Я ее очень люблю. Я выбрала ее на финале «Танцев со звездами». Я посвятила тогда этот танец папе. Боже, Зоя. Блин. И каждый раз, простите, каждый раз для меня эта песня... Да что ж такое? Каждый раз для меня эта песня прям вот бьет всегда в середину. И то, как вы это сделали сегодня, это с первой ноты пробивает меня. О! Жесть, просто меня накрыло. Я знаю, что ребятам было бы очень приятно. И простите, если я обнаглею попросить Тину спеть вместе. Я не могу этим слезам отказать ни в коем случае. Это для тебя, но ты обещай не плакать. Хорошо. Потому обещаю. Что мы счастливы. Да, это правда. От любви. Идем от любви. Як ти живеш? Навіть не знаю. Вау! Дивна стіна мене тримає. Коли твої очі закрили мені, нас хтось тримає на землі. Ну, во-первых, когда запел Саша, я слева от тебя услышала «О, вау!» от Димы, потому что твой вокал, твой тембр, это хрипотца. Таких голосов я не слышала еще. В твой голос невозможно не влюбиться. Ален, ты меня удивил. Сегодня, после этого выступления, я выбираю Алену. Алена Левашева йде далі.
Алена, мы тебя вітаємо. Но, друзья, я прошу обратить внимание на запоминающийся вокал Саши. И сейчас будет возможность, чтобы Сашу украли. Алена, поздравляю! Спасибо, спасибо большое. Я дуже рада і бажаю Олександру, щоб він знайшов себе і став зіркою під душі. Дякую. Сейчас заберу, пацана. Крадите его, крадите. Блин, Тина, ну что? Ну, она посмотрела на списочек. Ну что ж, крадишка розпочата. Молодец. Олег Винник. Не нажав, Діма. Я його люблю. Олександр Лім займає місце у неоновій кімнаті. І, на жаль, в цей момент ми прощаємося з Євгеном Шарманом. В нас змінюється хлопчик. Олександр, ми тебе вітаємо. Поздравляємо. Спасибо. Я наскільки заворожений ним, наскільки рідкісний голос. Це голос бархат. Це те, що потрібно нам всім. Прости, бро. Женька, пока. Я в Малину попал. Так. Привет, Малина. Привет. Поздравляю тебя. Так, але не забувай, що це на кінець. Отже, це трапилось. Ми перезавантажили голос країни. Для того, щоб відкрити для вас нові, неймовірні, особливі таланти, дивись ексклюзивно на 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.